друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть в коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Під час одного із бойових завдань на сході України начальник головного управління розвідки Міноборони України Кирило Буданов отримав тяжке поранення. Уламок міни потрапив військовому під серце, проте, незважаючи на серйозну травму, він зміг вийти через лінію фронту своїм ходом. Також відомо більш ніж про 10 спроб замахів на Буданова. Про це він розповів в інтерв'ю журналу NV. За словами Буданова, росіяни вже понад 10 разів організовували замахи на його життя. Наприклад, у 2019 році під його власний автомобіль російський кілер заклав вибухівку, яка, на щастя, здетонувала передчасно. Крім того, начальник ГУР вперше публічно розповів про тяжке поранення, отримане під час одного із бойових завдань на Донбасі. Усього Буданова було поранено вже тричі, проте одне з них було вкрай важке. Після вибуху протиповітряної міни один із уламків потрапив під серце начальника ГУР. Буданов розповідає, що уламок ворожої міни пробив спину та шию, проте на адреналіні йому вдалося вийти через лінію фронту. Його не можна виняти з тіла, небезпечно. У мене було пробито спину, шию, виходив через лінію фронту своїм ходом на адреналіні десь 5 кілометрів, а потім упав знесилений. Поранення важке, але в принципі жити можна, розповів Буданов. Нагадаємо, у 2016 році диверсійна група під командуванням нинішнього начальника української розвідки Кирила Буданова знищила підрозділ спецпризначення Федеральної служби безпеки Російської Федерації «Вимпел» у тимчасово окупованому Криму. Про це повідомили у прес-службі ГУР, посилаючись на нову статтю про головного розвідника у журналі NV. За словами тодішнього начальника ГУР Валерія Кондратюка, у 2016 році група оперативників на чолі з Будановим провела одну з найбільш зухвалих операцій у вже захопленому росіянами Криму. Він зазначив, що тоді розвідка отримала інформацію щодо перекидання у Джанкой військових гелікоптерів і вирішила їх знищити. Ми розуміли, що за допомогою цих гелікоптерів, які працюють на низьких висотах, противник може спробувати захопити дамбу Кримського каналу, відкривши доступ у воді на півострів. Росіяни висадять там десант, і ми нічого не встигнемо зробити, сказав Кондратюк. Під час цієї операції група Буданова зіткнулася з елітним загоном ФСБ «Вимпел», але за кілька хвилин бою знищила ворога та вийшла з Криму без втрат. У ГУР заявили, що росіяни вже понад 10 разів намагалися вбити Буданова, проте безуспішно. 2019 року під його машину російський кілер заклав вибухівку, але вона здетонувала передчасно. До зустрічі, друзі! Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом!